намагаємося де-юре, тому що ми всі, і держава, і церква, виросли із стану де-факто. Але існують певне, це, ну скажімо, всі розуміють, це закрита зона. Туди треба перепустки, туди треба, як уже йдуть ротації. Треба знати, в якій частині там, православних більше, католиків, кого направляти. Ну, умовно сказати, десь може бути там 90% протестантських віруючих, і туди не можна направити там, ну, тобто це є, списки повинні подати, до цього все озвучити. І на сьогодні, як ніколи, і отець Віталій каже, потрібен закон, який унормує вже з законодавчої точки зору те, що існує, щоб привести то до логічного завершення. Справа дійсно не в оплатах, зарплатах, а ще будь-чому, а справа в нормальній легалізації, як це є в Польщі, в Літві, в Сполучених Штатах, де капелан – це є фактично штатна одиниця, але ще ще такі є питання, як підготовка капеланів. А де їх готувати? Спочатку ми бачили один кут, а після війни ми зараз, ну, бачимо зовсім по-інакшому, це треба готувати. Тепер ми бачимо кадри спочатку. Тобто, ну давайте так, сільський священник. Він каже, владика там чи отець, а я не готувався бути військовим. Я боюсь, вибачте, бою. Я привик там хоронити старших бабусів, дідусів, а я не можу дивитися на відірвані руки, ноги. Це значить, треба психологічно готова людина. До цього треба так само психологічно готувати. І брат Ростислав зараз трошки тут підкоректує.